Рання діагностика – шанс на життя. У 20-й день жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Статистика невтішна. В Україні щорічно з підступною хворобою стикаються майже 15 тисяч жінок, чверть з яких у репродуктивному віці. Кожна восьма жінка у світі має ризик захворіти на цю недугу протягом життя. Не оминає хвороба й чоловіків. Проте вони нею хворіють рідше, кажуть лікарі. Невчасне звернення – головна причина смерті від недуги. Що варто знати про рак молочної залози та як профілактика може врятувати життя, знає наша Лада Донець. Сильна, незалежна, здорова жінка отримує невтішний діагноз. У 2020-му Світлана проходила плановий медогляд. Їй сказали здорова, та дочка наполягла на мамографії. Діагноз шокував. До останнього вірила, що мені зараз скажуть, ну от це от затемнення у вас, це так, фігня. Ну, не так удачно сложились звезды. Вот. Но казалось, что мои пожелания – это всего лишь химера. Рак он есть, и очень хорошо, что он обнаружился на очень ранней стадии. Сказали, перша стадія. Щороку приблизно 20% випадків раку молочної залози виявляють на пізніх етапах, звітують лікарі. Ефективність лікування ж на ранніх значно вища. Наступні 5 років Світлані доведеться провести у двобої з недугою. Та прогнози втішні. На 100 тисяч жінок в Україні захворює приблизно 77 жінок щороку. Ну, приблизно така ж цифра, вона буде і по нашій Дніпропетровській області. Режим праці відпочинку. Вночі треба спати, а не працювати. Якісний сон – один з ворогів раку. За статистикою, жінки, які працюють у нічні зміни, більше ризикують захворіти на рак, зазначають лікарі. Така ж участь і тих, додають медики, у кого в житті багато стресу. Стрес спричиняє гормональний збій, а той, у свою чергу, порушує поділ клітин у молочній залозі. Я зрозуміла, що чим більше ми затягуємо, тим длительніше і тим сильніше потім лічення. Життя зміниться кардинально. Рак – це не приговор, з ним можна жити, все. Але життя змінюється корінним образом. Серед ризиків і спадковість, і спосіб життя. Та хвороба не обирає. Стикнутися з раком молочної залози може кожен. Як-от одна з найвідоміших акторок світу. Анджеліна Джолі була носієм гену. Рак грудей забрав життя її мами, бабусі та тітки. Щоб вберегтися від схожої участі, у 2013-му Джолі наважилась на мастектомію грудей, тобто видалення молочних залоз. Про це акторка розповіла на весь світ у статті «Мій медичний вибір» для газети «Нью-Йорк Таймс». Жінки, якщо ви це читаєте, я сподіваюся, ці слова вам допоможуть зрозуміти, що вихід є. Я хочу заохотити кожну жінку, особливо якщо у вас у сім'ї є випадки раку грудей та яєчників. Шукайте інформацію, лікарів, які вам допоможуть пройти цей шлях та зробити свідомий вибір. За дослідженнями Гарвардської медичної школи, популярність скринінгу генів раку після публічної заяви Анджеліни Джолі зросла у кілька разів. Медики запевняють, що виявити рак молочної залози на початковій стадії кожній жінці достатньо щорічно проводити самообстеження, відвідувати мамолога та робити мамографію. Бажають вам здоров'я. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».